Двох співробітників Держпродспоживслужби спіймали на хабарі. Посадовці вимагали кошти за оформлення акту перевірки приміщення на дотримання санепідемнорм. За папірець, головний спеціаліст ГУ Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області вимагав 13 тисяч гривень, а начальник одного з районних управлінь – 300 доларів. Про це повідомляють в Управлінні захисту економіки Нацполіції. За здирництво посадовцям загрожує від 5 до 10 років загратування.